іноді людина не розуміє, що вона знаходиться в стресі. Це ті, хто на сьогоднішній день потерпали від психологічного насильства протягом якогось часу, коли вони жили на окупованій території, виїхали сюди. І пишемо листи громадам і просимо їх надати пропозиції. 87% витрачають на продукти харчування. І ми будемо надавати допомогу від 10 до 20 тисяч гривень тим жінкам, які будуть приймати участь у цьому проєкті. Пані Тамара, сьогодні будемо говорити про види допомоги, власне. Хто і по яку допомогу може до вас звертатися? Ми завжди співпрацюємо з органами місцевої влади, тому що на сьогодні вони фіксують тих людей, які сьогодні переїжджають до них, як внутрішньопереміщені особи, по-перше. По-друге, вони знають своїх громадян, які проживають в громадах, і вони дуже добре розуміються на тих соціальних проблемах, які у них є. Якщо ми подивимось на ті, скажімо, категорії, які сьогодні отримують допомогу від нашого фонду, це, по-перше, психосоціальна підтримка тих, хто сьогодні приїхав до інших громад, хто полишив свої домівки, які зараз знаходяться на окупованій території. І, безумовно, в першу чергу ми намагаємось підтримати їх. Проводимо різні заходи, приїжджає психолог, проводить групові консультації, індивідуальні консультації для того, щоб дати можливість пережити ті нелегкі часи. В різних проєктах є різні можливості стосовно надання цієї психосоціальної підтримки. Але ми намагаємось доповнити її ще юридичною підтримкою, щоб надати консультації людям щодо того, як отримати відшкодування за те заподіяне зло і майну, і здоров'ю людей, які на сьогодні попали під обстріли, які втратили свої домівки, або це були, скажімо, якісь проблеми, травми і так далі. Це один вид допомоги. Інші види допомоги – це і багатоцільова грошова допомога, з якою ми працюємо з міжнародними організаціями. І коли ми працюємо, ми намагаємось зробити так, щоб кожна людина мала змогу звернутися з тих категорій, які відносяться до цільової групи. Тому що на сьогоднішній день ця міжнародна спільнота в першу чергу намагається допомогти тим, хто постраждав внаслідок війни, втратив роботу, втратив здоров'я або соціально незахищені верстви населення, такі як люди з інвалідністю, це і діти, це і дорослі люди, як одинокі матері, які виховують дітей і втратили роботу і так далі. Це та цільова група, якій надається допомога. Ми відпрацювали один проєкт 6 місяців до травня місяця по Харківській, Донецькій і Запорізькій області. Звертатись можна було у нас за анкетою, яка була розміщувалась на сайті. Зараз ми закінчили цей проєкт, ми почнемо працювати, але, на жаль, сьогодні підтвердили підтримку проєкту, який ми будемо реалізовувати в Чернігівській, Сумській і Харківській області. Це буде географічно цільові групи, які проживають там. Це будуть сім'ї з дітьми, які знаходяться в тяжкому стані, які без цієї допомоги не можуть прожити. Це один з таких проєктів, але ми не залишаємо Запорізьку область. Ми будемо приймати участь у різних конкурсах, у різних, скажімо, програмах, які на сьогодні будуть надаватись на Запорізьку область, бо ми бачимо дуже велику кількість людей, які на сьогоднішній день потребують такої підтримки. Ми проводимо моніторинги, ми проводимо анкетування, вивчення отих проблем, які сьогодні існують. І тому безпосередньо наш фонд уже звертається і буде звертатись до донорів, щоб включали Запорізьку область в надання допомоги. І ми будемо в подальшому працювати. Але це у нас перспектива. Що сьогодні, що ми можемо? Сьогодні глобальна мережа жінок-миробудівниць – це дуже велика міжнародна організація, яка об'єднує біля 100 організацій Африки, Азії, Європи, Америки. І це організація, яка на сьогоднішній день теж намагається підтримати нас. В рамках цієї співпраці у нас будуть продуктові харчові набори, у нас будуть гігієнічні набори. І ми теж будемо працювати з громадами, з громадськими організаціями для того, щоб допомогти тим, хто сьогодні дуже потребує ось такого виду допомоги. І це буде реалізовуватись у нас ось протягом десь 2 місяців. Це буде липень місяць, це буде червень місяць, липень місяць і частка серпня місяця. Крім того, у нас ще є допомога тим, хто постраждав від оцього
паводку, який стався завдяки такій техногенній катастрофі, яка сталася із-за війни, із-за підрива плотини. І хотіла б сказати про те, що ті, хто з Херсонської області приїхав до Запоріжжя, виїжджав в зв'язку з тим, що їх домівки попали, вони теж зможуть отримати і такий господарський набор гігієнічний, і продуктовий набор. Це в нас теж буде. Ми будемо заповнювати анкету на сайті, можна буде заповнити. І це якраз тих, хто евакуювались з тих міст, які попали під затоплення. Крім того, ми будемо працювати ще з Миколаївською і з Херсонською областю для того, щоб надати допомогу тим людям, які проживають там і не змогли виїхати внаслідок стану здоров'я, внаслідок інших причин. Вони намагаються залишатись поблизу біля своїх таких домівок. Хотіла б сказати, що намагаємось працювати індивідуально, якщо ми бачимо, що дуже тяжка ситуація, шукаємо донорів і підтримуємо за рахунок інших фандрейзингових коштів, які ми отримуємо, тих, хто проводить, для кого потрібна допомога, вкрай допомога, це і онкологічні операції, які треба зробити, і хіміотерапія, і так далі, все, що пов'язане з онкологічними хворобами. По першому виду допомоги, це соціально-психологічна, так? Сюди можуть в цей проєкт, по цю допомогу, звертатися, наприклад, і жителі Запоріжжя, і жителі нашої громади, які, наприклад, перебувають в громадах, які підконтрольні Україні, але під обстрілами, але мають змогу приїжджати до Запоріжжя. Чи це лише, наприклад, тільки вимушені переселенці? Ви знаєте, це не тільки вимушені переселенці. Ну, в першу чергу, якщо ми подивимось, то програмою нашого проєкту передбачена для активних жінок. Це волонтерки, це ті, хто от сьогодні очолюють громадські організації, це жінки-депутатки, це ті, хто на сьогоднішній день потерпали від психологічного насильства протягом якогось часу, коли вони жили на окупованій території, виїхали сюди. Вони можуть звертатись до фонду, і коли ми формуємо такі групи і проводимо групові тренінги, іноді ми консультуємо, намагаємось подивитись і проконсультувати індивідуально. Ми говоримо лише про жінок, лише жінки сьогодні можуть звертатися до вашого фонду, чи, наприклад, і чоловіки також? В гендерному аспекті у нас дуже багато заходів були спрямовані саме на жінок. Гендерна рівність – це не про жінок. Гендерна рівність – це рівність жінок і чоловіків. Але ми сьогодні дуже добре розуміємо, що чоловіки сьогодні на війні, і коли вони повертаються з війни, то треба, щоб вдома жінки, щоб діти, дівчата, діти розуміли, що батько пройшов через дуже тяжкі випробування, і що до нього треба ставитись з розумінням, щоб сім'я розуміла, що сюди приходить людина з таким, скажімо, великим-великим психологічним навантаженням. І це теж треба підготувати жінок. І тому ми працюємо не тільки для жінок, і для чоловіків опосередковано. Але ми працюємо для того, щоб у сім'ї була мир і злагода. Завжди ми ставимо до відома, що такий проєкт реалізується в Запорізькій області, пишемо листи громадам і просимо їх надати пропозиції стосовно того, де вони хотіли би, в які часи вони хотіли би зібрати групу для того, щоб ми могли попрацювати з жінками, ну і а потім надати ще індивідуальні консультації. Ви зазначили також, що по громадам, так, надсилаєте листи. А чи є виїзди в громади? Чи, наприклад, зв'язуєтесь з головами громади, і вони тоді повідомляють своєму населенню, і жінки вже мають змогу приїжджати до Запоріжжя? Так. В першу чергу ми зв'язуємося і пропонуємо. Ми приїжджаємо або привозимо гуманітарні набори, або ми приїжджаємо для того, щоб провести якісь майстер-класи, якісь, скажімо, такі проєкти невеличкі для дітей, щоб вони могли помалювати, могли теж психологічно розвантажитись. Для того, щоб трошечки їм теж надати ось таку підтримку психологічну, ми проводимо для дітей заходи, і туди приходять батьки. І потім з батьками спілкується наш психолог, яка з нами виїжджає на такі заходи. Я б хотіла навести приклад. Ми таких уже зробили не один виїзд, десь починаючи з липня місяця ще того року і по сьогоднішній день. Це Широківська громада, Білинківська громада, Вільнянська громада. Це ті, з якими ми працюємо. Ми пропонуємо, Новомиколаївська громада, почали зараз працювати. Ми пропонуємо місцевій владі, ми говоримо, ми приїдемо, у нас є ось такі продуктові набори, давайте подумаємо, запросимо тих жінок, які на сьогоднішній день потребують
потребують такої допомоги. Але й тих жінок, які мають сьогодні неповнолітніх дітей і, можливо, мають ще якісь потреби в тому, щоб з ними попрацював психолог, роз'яснив, розказав, що це таке психологічне навантаження, що таке стрес, як він може відобразитись потім на здоров'ї людини і так далі. І це якраз така інформація, яка дуже потрібна навіть на рівні такої групи, яка приходить до нас отримувати оцю гуманітарну допомогу. І тому намагаємось працювати і у такий спосіб. А як часто відбуваються заняття, як часто жінки можуть звертатися по допомогу? Чи це, наприклад, систематично? Ви знаєте, в рамках проєкту це буває систематично якийсь період. Іноді це півроку, іноді там 3 місяці, іноді в проєкті там 2-3 таких заходи, і ми намагаємось. Але ми працюємо в комплексі. Якщо ми побували в цій громаді і бачимо, що тут є можливість надавати таку допомогу, що тут зацікавлені люди, ми проводимо опитування, які потреби у вас є і так далі. Сформувавши вже свої плани, ми подивились на анкети, подивились на ті запроси, поспілкувалися з керівництвом громад, ми починаємо планувати. Чи планово отак приходити на наші заходи? На жаль, поки що такого нема, системного такого. Є виїзди, але якщо людина хоче отримати таку соціально-психологічну допомогу, то вона, в принципі, має змогу через місцеву громаду знати, коли це буде, яка організація, бо це не тільки наш фонд «Єдність за майбутнє» надає таку підтримку. Є дуже багато сьогодні і місцевих організацій, і міжнародних організацій, які готові надавати цю підтримку. І ще коли ми працювали в Донецькій області, з 2014 року ми працювали там, лікарі, з якими ми спілкувалися на Світлодарській дузі, сказали, що постійні обстріли призвели до того, що на 80% збільшилась кількість захворювань на цукровий діабет другого типу і на онкологічні захворювання не тільки серед дорослих, але й серед дітей. І оце страшні наслідки цієї війни, оцих стресових станів, які ми не помічаємо, або намагаємось якось пересилити і, можливо, не задумуємося над тим, що треба все ж таки послухати психолога і якось використати оці знання на фахівців для того, щоб покращити і свій внутрішній стан, і допомогти своїй сім'ї прожити ці нелегкі часи. Жінки, які хочуть отримати допомогу безпосередньо від вашого фонду, вони в громадах, наприклад, можуть до голів громад звертатися, чи, наприклад, і до управлінь соціального захисту? Соціальні служби. Бо якщо ми маємо такий проєкт, ми надаємо інформацію і просимо їх, щоб нам надали списки. Тому якщо вони звертаються до своїх соціальних служб, до своїх соціальних працівників, то вони можуть попасти в цю програму. І вони попадають в цю програму. Ви зазначали також, що і гуманітарну допомогу привозите по громадам. Ось тут систематично, чи також, коли, наприклад, є у вас виїзди? Ви знаєте, це коли в нас є проєкт. Проєкти ці бувають, іноді ми там протягом 3-4 місяців приїжджаємо раз в місяць і надаємо таку допомогу. Іноді в проєкті це буває один або два таких заходи, виїзди. Ось у нас проєкт, який буде на протягом, скажімо, 2 місяців, але ми підключимо громади, і це будуть, можливо, один виїзд до громади, але ми будемо намагатись цей виїзд формувати так, щоб і попрацювати з дітьми, і попрацювати з психологічною допомогою з жінками, і надати юридичні консультації. Ми будемо робити це комплексно для того, щоб мали змогу люди не просто прийти отримати, скажімо так, харчовий набір або отримати там гігієнічний пакет, але щоб вони мали змогу ще і трошечки розвантажитись або звернути увагу на свій стан, на стан дітей. Пані Тамара, ви також згадали про онкологію, тобто люди, які мають онкологію, також можуть звертатися по допомогу. Це, наприклад, грошові гранти, це підтримка, чи мають вони збирати довідки від лікарів, яким чином можуть звернутися? Це були у нас грошові гранти, і у нас була спеціальна програма. В рамках того проєкту у нас була спеціальна програма, де ми протягом 3-4 днів намагалися якомога скоріше надати допомогу таким людям. Сьогодні у нас така програма буде йти по Чернігівській, Сумській, Харківській області. Поки що Запорізької області немає у нас, але дуже багато різних міжнародних організацій, які працюють на території Запорізької області. Ми через наш кол-центр, який у нас працює постійно, ми надаємо інформацію, що якщо ви не можете отримати від нас, бо наша цільова група сьогодні проживають люди, які проживають в тих областях,
які визначені проєктом. Але в Запорізькій області працює ось ця і ще оця організація, і ви можете до них звернутися. Ми такі видали невеличкі листівочки про цільову, багатоцільову грошову допомогу, що це таке, як вона надається, бо це дуже великі кошти, які надає Організація Об'єднаних Націй через гуманітарний фонд для України. І там таке фінансування для того, щоб надавати таку допомогу, отримують і міжнародні організації, і національні організації. Але в цих проєктах вам чітко визначають цільові області географічно і цільові групи. Це багато категорій, але чітко прописано у нас на сайті. І можна звернутися, ознайомитися, якщо є якісь питання, зателефонувати на кол-центр. У нас до кол-центру можна дозвонитись. У нас іноді буває протягом дня 40-50, там 60 дзвінків, але вони працюють з 9 годин до 18 години, і дозвонитись можна для того, щоб проконсультуватись. Ми говоримо лише про жінок, лише жінки сьогодні можуть звертатися до вашого фонду, чи, наприклад, і чоловіки також? І жінки, і чоловіки – це допомога, яка надається сім'ям або домогосподарствам, як кажуть міжнародні організації. Ну, але ж в більшості ми зараз будемо працювати в більшості на жіночу аудиторію, тому що наш проєкт направлений на соціальну підтримку жінок з дітьми, неповнолітніми дітьми. Але безумовно ми будемо надавати допомогу і людям похилого віку, які є сьогодні великі проблеми, які не можна вирішити за рахунок своїх пенсій, які вони отримують, а вони невеличкі. А також і з тими людьми, які втратили роботу внаслідок військового конфлікту, але є працездатного віку, якщо людина дійсно шукає роботу, але не може її знайти, десь стала в центр зайнятості, довгий час не може отримати і так далі. Безумовно, для того, щоб отримати таку допомогу, необхідно, щоб були всі документи. Бо це теж обов'язкова умова надання такої допомоги тим людям, які самостійно не можуть вирішити свої проблеми. Ми коли дивимось, на що ж таки витрачають люди ті кошти, які вони від нас отримують, бо у нас постійно йде моніторингова складова, ми зв'язуємося з нашими бенефіціарами і просимо заповнити анкетку, щоб вони показали, на що вони витрачають кошти. 87% витрачають на продукти харчування. Десь відсотків, скажімо так, 15% – це на ліки, на санітарію, гігієну і так далі. Тобто ось така допомога, вона разова? Чи людина може розраховувати певний термін, що буде її отримувати? Ви знаєте, така допомога надається організаціям, і критерії допомоги, вони практично у всіх організацій однакові. Це вимога, скажімо, гуманітарного фонду для України і кластеру грошової допомоги. Це повинно бути 2,220. Це був такий прожитковий мінімум на січень місяць 22-го року, який був затверджений офіційно. Грошова допомога надається на 3 місяці наперед на кожного члена сім'ї. От якщо сім'я складається із жінка і дитина, то така сума – це 2200 на одну людину, це 6600 на дитину і 6600 на жінку, це 13200 на 3 місяці наперед отримує така сім'я. Якщо 3 особи в сім'ї, то це буде 19800, які вони отримають на 3 місяці наперед. Але б хотіла звернути увагу на те, що якщо людина отримала допомогу від якоїсь міжнародної організації, яка працює і має фінансування від Гуманітарного фонду для України, це, як правило, надається в цьому місяці. Це рахується місяць червень, потім липень і серпень. І потім вона може звернутися, якщо в неї нічого не змінилось або погіршився стан, не з її, скажімо так, не з причини того, що вона нічого не хотіла робити, то вона може ще звернутися у вересні або у жовтні місяці, і вона зможе отримати в рамках такого проєкту допомогу. Але це теж залежить від різних організацій. У нас був такий компонент, і десь 10% організацій, які були дуже тяжкі життєві обставини, складні життєві обставини, вони мали змогу 2 рази протягом проєкту 6-місячного у нас отримати таку допомогу. Знаємо, що активно ще до початку повномасштабної війни і, власне, вже упродовж повномасштабної війни ви також надавали допомогу, були гранти для жінок, які хотіли розпочати власну справу. Це ті, хто переїжджали до Запоріжжя, наприклад, з тимчасово окупованих територій, або з громад, які під обстрілами. Що на зараз, на сьогодні? Чи дійсно такі гранти ще діють і чи користуються попитом у жінок?
ми будемо надавати допомогу від 10 до 20 тисяч гривень тим жінкам, які будуть приймати участь у цьому проєкті. Ми зараз подали таку заявку. Якщо вона буде у нас підтримана, то починаючи з липня місяця, ми почнемо працювати, надавати, по-перше, проводити навчання, семінари для того, як написати бізнес-заявку. Потім ми будемо по конкурсу відбирати найкращі бізнес-заявки, профінансуємо обладнання або перенавчання, або підвищення кваліфікації. Ми будемо дивитись, наскільки це на сьогоднішній день реалізується і надасть, скажімо так, надасть більшу підтримку сім'ї і більше економічні можливості для сім'ї. Дуже багато наших жінок-підприємець, які працювали в різних проєктах, вони казали, що, ви знаєте, без менторської підтримки цей проєкт був би наполовину менш ефективний. Чому? Тому що я отримала обладнання, але маркетингову стратегію, як надати інформацію про мої послуги, як прорекламувати себе, як зробити ці послуги більш якісними, як показати, що я можу оце робити, і на сьогоднішній день я готова працювати краще, ніж, скажімо, мої конкуренти. І оце для них, від таких менторів, тих фахівців, які пройшли це, для них дуже важливо. Якщо, наприклад, жінки, які зацікавлені, аби знайти підробіток чи заробіток, основну роботу, або відкрити власну справу, то можуть вони до вас на кол-центр звертатися, аби отримати чи консультацію, чи підтримку, чи їх скоординувати? Вони можуть звернутися на кол-центр і просто подати заявку, ми внесемо в базу даних, і тоді, коли в нас почнеться навчання, ми просто їх сповістимо про те, що починається навчання, і вони можуть долучити до цих семінарів, вони можуть отримати знання і потім подати таку заявку. Або у нас в проєкті, або дуже багато інших проєктів, і кошти у нас невеличкі, там 10 тисяч, 20 тисяч, десь від 10 до 20 тисяч. А є дуже великі проєкти, які надають до 200 тисяч гривень, такі фінансують бізнес-проєкти, і тому можливості є великі. Пані Тамара, вже, власне, з вашого досвіду, скільки працюєте в цих проєктах вже понад рік повномасштабної війни, що користується найбільше попитом серед жінок, які от хочуть розпочати власну справу чи щось робити? Можливо, вже, знаєте, якась така галузь окремо виділяється і дійсно, що йдуть туди більше? Ви знаєте, дуже різнопланова, дуже. Це і парикмахерські послуги, це послуги масажу, це у нас були різні проєкти, це вироблення якоїсь продукції, це крафтова продукція, це вироблення солодощів для дітей, це навіть це якісь будівельні такі є намагання зробити якийсь бізнес на цьому, але тут менше жінок. Але я б хотіла сказати, що, ви знаєте, в харчовому виробництві теж дуже багато жінок. Навіть в будівництві домів, в будівництві будиночків отаких, теж у нас була жінка, яка отримала таку підтримку з Київської області. Якщо, наприклад, жінок хтось хоче знайти підробіток, або основну роботу, або розпочати власну справу, це може звертатися лише жителі Запоріжжя, чи, наприклад, з громади, або, наприклад, із інших областей, оскільки жінки між собою обмінюються інформацією, можливо, хтось хоче долучитися також. Ви знаєте, на навчання безумовно. Якщо мова буде йти про підтримку, скажімо, уже в конкурсі, то там, як правило, визначають цільові області. Тому що міжнародна спільнота намагається розподіляти ресурси рівномірно по всій території України.